Перший етап – це з 1 лютого, буде триватиме 3 тижні. І тут мають бути щеплені діти від 6 місяців до 6 років, які не мають жодного щеплення проти поліомієліту, або мають тільки одне щеплення. Тобто дитина за календарем має розпочинати імунізацію інактивованою поліомієлітною вакциною 2 щеплення. Потім вже йде на оральну поліомієлітну. Але якщо немає жодного щеплення або тільки одне щеплення ІПВ-вакциною інактивованою, ці діти мають бути охоплені саме в перший тур цієї кампанії. Потім з інтервалом в 1 місяць будуть 2 та 3 тури, там, де буде вже вся вікова група дітей від 6 місяців до 6 років отримувати оральну поліомієлітну вакцину. І 4-й етап – це підчищаючі, тобто там вже будуть щепитись діти, які з будь-яких причин не попали на 1, 2 та 3 тури.